Обіцяна чиновниками зустріч споживачів і постачальника послуги все ж таки відбулася. У людей з'явилася надія, що величезні борги, які були нараховані їм за нібито спожитий газ, будуть нарешті анульовані. Розмова обіцяла бути довгою і складною. Втім, вона могла відбутися і за закритими для преси дверима. Журналісти, що можемо бути знімати? Завтра хоче Втім, журналістів все ж таки допустили, а зустріч виявилась плідною. Адже в результаті було знайдено вирішення проблеми. Відтепер, якщо абонент стикається з ситуацією, коли йому нараховують неіснуючі борги, він повинен написати відповідну заяву. Її обов'язково зареєструють та розглянуть. Втім, щоб уникнути заборгованості, споживачу бажано вчасно надавати показання лічильника. В першу чергу, обов'язаність потребителя – передати показання лічильника. Это простая функция, там удобно, неудобно, она позволит избежать вот этих недоразумений. Для того, чтобы снизить на сегодня весь этот накал населения, страстей, перестать разбираться в этих документах, как они читаются, прямо, криво или косо, надо подать заявление в АТ «Одессагаз». Поверьте, что там будет организовано и уже, что вам примут это заявление. За словами людей, ця зустріч допомогла отримати відповіді на відразу декілька питань. Якщо абонент спохватился или через месяц, через два, дал показания счетчика, что примерно март и май он потребил столько-то, а в постачании столько-то. И руководители «Одессагаз», я думаю, они правильно сориентировались и предложили, что по заявлению каждого абонента, поданному в участок, будут рассматривать и с учетом того, что почему так случилось, это самое, и с учетом будет перерасчет. Зазначимо, представники «Одесагаз» та «Одесагазпостачання» пообіцяли, що ними обов'язково буде опрацьований алгоритм дій під час вирішення подібної проблеми з боргами. Форму заяви для її заповнення буде розміщено на офіційних сайтах цих підприємств вже найближчим часом. Павло Сичевський, Денис Рудь, Інформаційна служба новин.